Незалежність Каталонії від Іспанії підтримують лише 29% респондентів, тоді як 46% каталонців виступають за розширення повноважень уряду автономії у складі Іспанії. Про це йдеться в результатах опитування для El País, яке було проведене минулого тижня для голосування в парламенті Каталонії щодо незалежності та активації 155-ї статті Конституції Іспанії. Усю неділю Барселона та Мадрид були охоплені маршами єдності. Сотні тисяч іспанців вийшли на вулиці за єдність країни. Задля нормалізації ситуації в країні було оголошено місцеві вибори в Каталонії. Про це йдеться в результатах опитування «El Mundo», яке було проведене з 23 по 26 жовтня. Зазначається, що поразка Європейської демократичної партії Каталонії та ультраправої партії не дозволить сепаратистам отримати абсолютну більшість. Згідно з даними опитування сепаратистської партії «Республіканська лівиця Каталонії», Європейська демократична партія Каталонії та ультраправа партії отримують не більше 65 місць, тоді як для абсолютної більшості потрібно 68. Таким чином, партіям Каталонії, які виступають за незалежність автономії, не вистачить 3 місця для більшості. Бельгія оголосила, що може надати притулок нинішньому екс-лідеру Каталонії Пучдемону. Але сьогодні в уряді Бельгії спалахнули суперечки після заяви про притулок для Пучдемона. Глава МЗС Іспанії заявив, лідер Каталонії може приєднатися до виборів, якщо не буде у тюрмі. Аліна Ворушило, новини ТРК «Чорноморська».